Слова нахуй. Марк ворога. Нет, давай, Ром. Колят, колят, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на раді свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Ой, молодець! Как тебе? اليوم ننصبوا شجرة الميلاد في بيت كولا، وبعد قليل سنزينها بالزينة بالكرات الملونة. الآن وضع كولا فقط إضاءة.
Ой, не можу я. О. وضعت جزءا قليلا. هذه الزينة قديمة جداً.